Принцеса Мако, онучка імператора Японії, вирішила відмовитися від монаршого життя та вийти заміж за звичайного хлопця. Її обранець – одноліток, 25-річний Кей Кемуро. Вони познайомилися 5 років тому на вечірці, присвяченій закордонній освіті. Потім разом навчалися в Міжнародному християнському університеті у Токіо. У прес-службі імператорського двору новину поки що не коментують.